Дерева покалічили 4 людей на Дніпропетровщині. Стан однієї з жінок тяжкий. Це сталося під час буревій у Кам'янському. Шквальний вітер повалив сотню дерев. Нині комунальники ліквідовують наслідки негоди. Хто ж візьме на себе відповідальність за наслідки стихії, дізнавалася Наталія Світлова. Гілля тополі біля багатоповерхового будинку у Кам'янському розпилюють на замовлення мешканців приватним порядком. Ні одного листика нету, сухе дерево, июнь місяць. Під шквальним вітром і дощем, що пронісся напередодні, сухості впав на перехожу жінку. Кинулося її рятувати очевидці. Дерево отак от упало, придавило її. Хлопці підійшли, підняли, і не знав ніхто, що робити. Я за ноги витягнув, немного, щоб її сильно на плечо, не на ключицю не давило. Мужиків 20 десь віддвигали дерево, щоб хоч чуть-чуть достати. 32-річну жінку з переламами госпіталізували до лікарні. У буреві від зламаних дерев постраждало ще троє людей. Травми хребта, травми кінцівок, травми грудної клітки. Одну із постраждалих, 55-річну жінку, з ушкодженнями хребта і голови доправили до обласної лікарні. Її стан важкий, кажуть лікарі. Вона крайне тяжова. Вона, крім черепно-мозгової травми і перелому костей голені, отримала такий тяжкий перелом позвонків. Буревій у Кам'янському повалив більше сотні дерев. Круговорот минут 20 продовжувався. Круговорот сильний, от іменно сильний вітер. Було, звісно, страшно. З цими деревами, ну просто кошмар. Ветки летіли, ну, не почищені, нічого. Все це на голову. Комунальники нині ремонтують обірвані дроти, розпилюють і прибирають стовбури та гілля. Однак зізнаються, за жодне дерево у місті не відповідальні. Тож компенсувати постраждалим нічого не збираються. Це тільки в судовому порядку. Але якщо ці дерева були б на балансі в якомусь підприємстві, то да, це підприємство би компенсувало витрати. Так як балансоутримувача дерев по місту немає, то претензії прийняти або компенсувати якусь там частку або в повному обсязі витрат на лікування, ну, я не можу. Постраждалі на лікарняних ліжках проведуть щонайменше 2 тижні. Жінці, який стовбур дерева травмував хребет. Боїться, що й тривала реабілітація, кажуть лікарі. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.